Потрапити в халепу може кожен, та не кожному щастих знайти плече підтримки. Лучанці, про яку піде мова в моєму огляді, пощастило. Хоча вечір у неї розпочався, м'яко кажучи, невдало. Жінка поверталась додому, коли в темному провулку до неї підбіг незнайомець, збив з ніг, вирвав сумку і втік. Можу уявити, в якому шоці перебувала жінка. Вона не знала, що робити, тому так і стояла посеред вулиці. На щастя, їй на допомогу прийшов таксист. На жаль, я не знаю, як його звати, але чоловік перейнявся чужим горем, покинув машину та підбіг до жінки, аби заспокоїти. А потім знайшов патрульних, які працювали неподалік. Повідомив правоохоронцям прикмети грабіжника і показав, в якому напрямку той побіг. Уже за декілька хвилин злочинців піймали. Жінка впізнала в ньому свого кривдника. Забрати сумку виривати. Яль потім кину в кінну болоту вирвав і побіг. А... Це він. Це він, так? Це він. Це... після усіх цих перепетій таксист продовжив роботу, ніби нічого не трапилось. Але я переконаний, що його лучанка запам'ятає надовго. Для неї цей чоловік став справжнім героєм. Практично ідентична історія трапилась в Запоріжжі. Там, як це не дивно, грабіжник обрав своєю жертвою беззахисну вагітну жінку, коли її обікрав, подався на втьоки. Усю цю картину бачив місцевий житель. Він був доволі далеко від інциденту, але через крик жінки зрозумів, трапилось щось лихе. Коли біг на допомогу, помітив неподалік поліцейських, показав їм в сторону зупинки і пояснив, що там щось коїться. Патрульні побігли разом з ним. На щастя, злочинець був не надто обачним і втікав з місця злочину тією ж вулицею, якою назустріч уже бігли копи, тому його без проблем затримали. Ця історія зайвий раз показує, що світ не без добрих людей. Напевно, грабіжник зумів би втекти з місця злочину, але усе повернулося зовсім не за його планом, лише через небайдужість перехожого. За професією водій трамваю, а за покликанням помічник беззахисних тварин. Так би я назвав чоловіка із Кривого Рогу. Не знаю його імені, але свідки події розповідають, що вражені його вчинком. Пасажири розповіли, що на жвавій трасі водій на легковику збив трьох собак. Та винуватець і не думав зупинятись, і поїхав далі по своїх справах. А от водій трамваю не зміг закрити на усю цю картину очі. Попри щільний графік, зупинив транспорт і чимдуж побіг на інший бік дороги рятувати покалічених собак. Як це не прикро, двоє з них загинули на місці, але третій пес був ще живим. Тому чоловік допоміг йому перебратись на інший бік дороги і лише після того, як перебрали. Переконався, що чотирилапий в безпеці повернувся до роботи. Думаю, пасажири не обурювалися тим, що довелося трохи затриматись у дорозі, адже чоловік зробив добру справу. Скільки нарікання постійно чую у бік комунальників, і варто сказати, що часто закиди у їхню сторону не безпідставні. Кому може подобатись неприбрані парки, брудні вулиці, переповнені смітники? Та коли бачиш, що інші не справляються із своїми обов'язками, не варто скиглити, адже проблему із сміттям можна вирішити кожен з нас самотужки. Запитаєте, як усе дуже просто пояснюю вам на прикладі небайдужих мешканців ірпеня, що на Київщині. Декілька молодих людей, зокрема Денис Тимошенко та Лаврентій Кухалишвілі, згуртувалися і разом із своїми друзями та знайомими вже декілька років регулярно прибирають у міських парках. Днями вирішили знову організувати суботник і прибрали від сміття та гілок одразу три парки: імені Стельмаха, Героїв та дитинства. Попри дощову погоду, судячи із їхніх постів у соцмережах, усі хоч і стомились, але лишились задоволені результатом, і вже планують нові суботники. Ось що про це пише у своєму Фейсбуці Лаврентій Кохалийшвілі. Ми не піарщики, прибираємо їх не для того, аби попіаритися, а для того, щоб жити в чистоті. Тому будемо прибирати стільки, скільки треба, аби наші зелені зони були чисті. На черзі парк курган та інші наші зелені зони. Також будемо прибирати і на південній частині Ірпеня. Так що, друзі, долучайтеся, бо європу потрібно спочатку побудувати в голові, а тільки потім ця європа буде на наших вулицях. Разом з тим ці люди ні на кого не жаліються і не вказують пальцем на тих містян, які байдужі до їхньої роботи. Вони просто роблять корисну справу, і з впевненістю можу сказати, що доки посеред нас живуть такі люди, надія є.